Україні не потрібен дозвіл для завдавання ударів у відповідь по російських цілях. Вона може використовувати для цього зброю власного виробництва. Ukraine does not need our permission to strike back against Russia. Таку заяву зробив 30 вересня речник Держдепу Меттью Міллер. За його словами, Україна має величезну кількість засобів для захисту, а удари вглиб Росії західною зброєю – не єдина магічна можливість змінити хід війни. Ця заява прозвучала невдовзі після того, як українська делегація на чолі з президентом завершила свій візит до Сполучених Штатів. Один із очікуваних результатів цього візиту – дозвіл на використання американської далекобійної зброї – так і не був отриманий. Хоча пряма відмова і не пролунала. Отже, незважаючи на великий пакет військової допомоги від США на понад 8 мільярдів доларів та наближення чергового засідання Рамштайн, ми поки що змушені покладатися на власні сили, коли йдеться про далекобійні удари. Адже ворог продовжує користуватися великими запасами зброї на складах, не послаблюючи тиск на фронтах. Триває і масове виробництво дронів, які Росія щодня десятками посилає в український тил. Ми точно знаємо, куди саме бити, але чи вдосталь маємо чим? Чи є у нас зброя, яка дістане до всіх воєнних заводів та складів? Чи маємо технології, які допоможуть нашим бійцям на передовій, захистять їх? Чи допоможуть Україні інші партнери? Які саме і чим? Які можливості має українська військова індустрія і наскільки швидко розвивається? Зробимо акцент на цьому. Вітаємо! Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі програма «Акцент». Сьогодні говоримо про українську зброю. Ну, звісно, про що ще говорити в ситуації, коли поки що нам все ж таки не дали дозволу на використання далекобійної зброї наші партнери. Ну і з нами в студії сьогодні Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт і заступник директора компанії з виробництва засобів РЕАБ, та Андрій Гнатуш, майор, старший офіцер Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів БПЛА «Академія Дронаріум». І хочу запитати, пане Андрію, і ще КРУК, правда? І не тільки. І не тільки. Супер. Панове, дякую, що прийшли, приділили свій час. Радий вас вітати. Я би хотів, і я не просто так, а навмисно почну програму з заяви цієї речника Держдепу Міллера. За нашим часом це було 1 жовтня, а за американським ще 30 вересня. І насамперед тому, що до візиту української делегації у США, принаймні у медіа, дуже великі надії покладалися, я думаю, наші глядачі цим прониклися, на оцей дозвіл використовувати американську далекобійну зброю вглиб території РФ. Так? Ну а по-друге, тому що у заяві Міллера пролунала ще одна цікава, як на мене, деталь, ми її з'ясуємо згодом, але... Заяву, я думаю, ви чули про те, що Україна, як суверенна нація, може використовувати власну зброю для захисту. Так? І ще він сказав, в Україні велика кількість зброї, особливо якщо ви подивитеся на програми, які вони, тобто ми, реалізували за останній рік. Ну, по-перше, те, що нам не дали дозволу на бити американською зброєю. Чи може це означати, що наші партнери дійшли до якогось своєї стелі, межі, за якою там простираються їхні далекоглядні інтереси, і якби вже починається велика політична гра? Чи ні? Як вважаєте? Хто може щось про це сказати, якщо, звісно, наважиться? Безумовно, треба казати про те, що наші партнери намагаються допомогти Україні з певними видами озброєння, але це озброєння здебільшого може працювати на території тимчасово окупованої України. Ми кажемо про те, що ми можемо захищатися. Але це не вирішує стратегічних питань. Стратегічне питання полягає в тому, щоб унеможливити використання авіації ворога, унеможливити використання зброї ворога, тобто ці склади, які накопичують ракети, артилерійські снаряди, будь-яке озброєння, тобто повинно бути знищене. Також треба не забувати про виробничі потужності Російської Федерації, тому що, як бачимо, санкції працюють, але
Якось дивно вони працюють. Не так, Нещодавно як якраз в треба. Брюсселі влаштували Да, виставку, тому там, що де ми- були іноземні компоненти, західні компоненти в російській зброї. Більше того, ми бачимо той самий Техас Індустріас, ми бачимо все інше в засобах збройної Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що в даному випадку треба включати свої санкції і бити безпосередньо по виробничих потужностях Російської Федерації для того, щоб зменшити можливості. Тут я наводжу постійно приклад того, що насправді Росія може повторити лише тільки війну і якісь там тотальні такі репресії. А щодо технологій, ми Так, ми бачимо вже про це з певні вами говорили проблематики. на попередньому Ми ефірі, бачимо певні проблематики на кшталт того, що, наприклад, зараз намагається Росія відновити виробництво Іл-76. Тобто після певних втрати певних документів вони зараз намагаються це відновити. Так у них виходить копіювати, в них виходить масштабувати. Тобто ми бачимо виробництво шахедів, ми бачимо там виробництво китайських дронів, але більшість компонентної бази це не російська. Тобто Але це тим не ахіллесова менше, пета. пане Анатолію, одну хвилиночку. Пане Андрію, ви у кількох своїх інтерв'ю неодноразово вказуєте на те, що насправді Росія розвиває свою, в тому числі військову промисловість. Ви кажете переважно про дронові війська, це, звісно, не промисловість, а більше якби технології і так далі. Але ми знаємо, що точно заводи дронів в них існують, так? Я прокоментую. Російська Федерація поставила свою економіку на воєнні рельси. Це те, чого у нас нема. Раз. Вона сприйняла загрозу, вона переконала своє населення, вони це реалізували. Воно йде в аварійному режимі, воно у них працює. Їхня економіка працює, незважаючи на всі пресинги, на всі санкції, які їм організовує цивілізований світ. Вони пристосувалися, так є певні втрати, от з точки зору розвитку, з точки зору їхньої динаміки, бо вони йшли просто космічними темпами, коли починали торгувати, там, запускати Північний потік-2, Сила Сибіру-2, претендували на боротьбу за Арктику, тобто претендували за там спільні проекти в Антарктиці. От це є в принципі масштабні геополітичні проекти. Вони пристосувались до цього тиску. Вони запустили серійні лінії виробництв БПЛАшок, так як ми про це говоримо, і їх модифікації. Ми ж бачимо, як вони змінюються в ході протистояння. Лише ми знайшли ефективні засоби протистояти там цій загрозі, вони потихеньку починають їх модифіковувати. Нагадаю, що Росія станом на сьогодні є, мабуть, виробником номер 1 ребів і рерів, тому що вони свої винаходи зразу апробують на полі бою. Ця війна для світу – це є полігон. Апробація усіх видів, типів озброєння. Якщо раніше Донбас – це був полігон снайперів, Сирія – це була обкатка техніки, де Росія проводила свою історію, то станом на сьогодні, на жаль, Україна стала світовим полігоном випробувань озброєнь. І так трапилося, що ми взяли вимпел в секторі технологій, тобто в нас є круті виробництва, які реалізувалися в ході повномасштабного вторгнення з гаражів до лінійних серійних виробництв, які потребують в першу чергу підтримки держави. І вони попереду планети усієї, зі всього світу прибувають в Україну перебирати цей досвід. Але Російська Федерація так само навчається, бо їхнім вчителем станом на сьогодні є хто? Правильно, ми. Погано вчаться – вмирають. А так як навчає війна, не навчає жоден вчитель. І це треба розуміти. Я збрешу, якщо я скажу, що суто схематично, що Росія спочатку спробувала у звичному для себе якби стилі. Ну, це велика імперська армія, значить, йде на Київ, там коли там в лютому березні 22-го року, і далі зазнає поразки від, ну, безумовно, блискучих військових, по-друге, від побутових дронів. Обісралась Росія Так, своїми Вам можна амбіціями. таке казати, мені не можна. Але продовжують при тому використовувати велику кількість шахедів, велику кількість керованих авіабомб, Вони поміняли тактику. велику кількість особового складу, не жаліючи особовий склад. Тобто, в принципі,
тактика ведення великої кількості, ми бачимо, що в принципі шахеди знищуються на від 70-95%. Але при тому вони що роблять? Вони роблять Гербер, дешевий варіант, який буде навантажувати, виснажувати засоби Пане протиповітряної Анатолію, оборони. і факт полягає в тому, що вересень, і це вже всі знають, 1339 шахедів, і атаки тепер по тилам, я маю на увазі, але атаки цілодобові. Ну, цілодобові атаки, давайте прифронтову, прикордонну зону, подивитися, що твориться з Сумщини, Харківщини, Безумовно, я не Запоріжжя. порівнюю з жодним чином. Але знов таки вони масштабують і за рахунок виснаження хочуть спромогтись отримати певні результати. Модернізація шахедів. Ми бачимо, Starlink імплементований. Ми бачимо стійкі до ребу антени Комета, які були спочатку на 4 патч антени, потім 8, зараз 12 вже. Тобто ми кажемо, все вони модернізують. Зрозуміло, що в рамках тої інженерної думки, яка була вкладена в шахет. Тобто вони ставлять туди мобільний зв'язок для того, щоб отримувати певну одразу ж інформацію. Але при цьому ж знов-таки повертаючись до основного. Основна йде ставка на збільшення будь-якої зброї, яка більш-менш показала себе дієво. Тому що, знов-таки, повертаючись до питання використання керованих авіабомб. Передали нам JSOW, пообіцяли нам JSOW піде в 16, і всі зразу, а от ми зможемо так, як росіяни. Не треба так, як росіяни. Тому що нам нема куди кидати ці авіабомби в такій кількості. По-перше. По-друге, насправді у нас є вже реалізовані можливості використовувати власні модулі МПК, і це допоможе нам відпрацьовувати деякі задачі на лінії фронту або там на території Російської Федерації безпосередньо, тому що є задачі. Тому, знов-таки, повертаючись до основного, Україна вибрала правильний шлях. Це високотехнологічна зброя, один виліт, одне ураження. У нас є велика кількість компаній. До речі, з 22-го року слушно було зауважити, що за рахунок допуску приватних компаній до ринку мілітарного у нас з'явилася велика кількість компаній. У мене питання, що там з 14-го року було. велика кількість зброї. І є можливості забезпечення великої кількості зброї. Але питання до спроможності закупівлі. Ми бачимо, зараз є певні ініціативи з боку інших держав закуповувати. Ми бачимо, зараз є позитивні моменти, коли Ви говорите про Данію зараз, так? Да, яка профінансувала. І в подальшому будуть фінансувати ще деякі напрямки. Зараз коаліція дронів Британія оголошує тендерні закупівлі дронів. Тобто ми кажемо, що є певні позитивні моменти, але ці компанії, які стали з гаражів, стали вже сталими, потребують вже нових правил гри. Треба змінювати певні законодавства, щоб перейти на військові ринки. Треба змінювати просто слово правил гри. Правила гри. Тому що для них вони не були прописані, вони не визначені, вони в підвішеному статі, в легалізації. Оце В праві основа. завжди так. Не виникає суб'єкт права, поки немає об'єкта чи об'єкт права, поки нема в житті. Планові закупівель. Державно-приватне партнерство, яке розподілить ризики між Це приватними допоможе компаніями. таким приватним компаніям? Точно так. Це приватне державне-приватне партнерство, яке розподілить ризики між державним сектором і компаніями. І тоді західні інвестори підуть в Україну вкладати гроші в ці виробництва, тому що вони побачать перспективу і захист від держави. Чекайте, тоді на даний момент, якщо ці компанії є і вони, вочевидь, працюють, яким чином вони існують? За рахунок бажання перемогти, вижити. І все. Первинно. Ні, знову ж первинно. таки є. Це стрімні напрямки, тобто динамічно розвиваються, залучення свого роду інвестицій з прицілом вийти на ринки Європи і світу. Я поправлю колегу. Я не вірю в те, що Європа буде вкладати сюди гроші. Я комунікую з різними державами. Вони кажуть, дайте технологію нам, ми розгорнемо виробництво в себе. Всім цікаво витягнути з нас наші знання, тому що вони прописані кров'ю і потом наших хлопців. Вони готові взяти рішення і масштабувати його в себе. В кращому випадку ми отримаємо якісь там зразки, тобто будемо учасниками процесів. Але вони хочуть нашу технологію і виробництво в себе, піднімати свою економіку. Я кажу, якщо ви такі наші друзі, тобто допоможіть мені, не дайте мені патрон, а купіть мій хліб, який я виростив, який я спік,
де є додана вартість. І з отриманого прибутку я в себе потихеньку розвину виробництво, поставлю оцей патронний завод. Так не поспішає ніхто робити. Розумієте? Я би сказав, Кожен що- бореться за свій інтерес. Я би сказав, Прошу. що якщо ми бачимо, давайте так почнемо з того, що, наприклад, 23-й рік, коли були там зустрічі навіть там в той ж самій Варшаві, коли була зустріч війська польське, Офіс інновацій НАТО, насправді ми всі стояли, я постійно казав так. Дуже багато не розповідаємо, тому що всі вони приходять, пропонують якісь рішення, які не працюють у нас на лінії бойового зіткнення. У нас є певні рішення, так, ми потребуємо фінансів, але ми не хочемо віддавати технологію, яка Абсолютно. насправді кров'ю вибита. Тому що ми постійно в контакті з військовими, отримуємо 24/7 постійно телефонні дзвонки, що треба підправити, що треба модернізувати, що треба зробити. Зараз ми бачимо вже певні пропозиції. Ну, не просто так Боїнг почав працювати, наприклад, з Антоновим. Не просто так Switchblade заходить в Україну. То не просто так захоче... від учора, я скажу, правда? Да, Вчора був підписаний позавчора. Чи позавчора? Так, це для глядачів, просто щоб знали, якщо Я пропустили. був присутній на цьому підписанні. Дечого хочу сказати, що насправді є певні тенденції. І тут знов-таки залежить від нас, як ми вистоїмо свої позиції і не передамо. Тому що якщо ви хочете... Зараз ви не про лінію фронту. Я Зараз ви кажу про бізнес. про технології. Про технології. Тому що ці технології в подальшому можуть бути запропоновані всьому світу у вигляді готової продукції. Тобто не сир'я, а в вигляді готової продукції. Тому що насправді деякі рішення, які у нас є, на Заході вони просто здивовані, що так може було працювати. Мені здається, чи ви умисно оминаєте слово експорт? Питання щодо експорту відкрите, тому що насправді тут болючі питання, тому що ми розуміємо, що у нас не вистачає зброї, але водночас давайте подивимося на стали компанії, які не дезавантажені, у яких є можливість продавати за кордон. А що це дає? Це дає, по-перше, прибуток в державу, Безумовно, це і оборотні додатково кошти це для дає компаній. компанії Так. на фінансування R&D Звісно, проєкту. капіталізація. Ми зараз активно кажемо про ракетну програму. Вибачте, у нас прекрасніший фундамент є в країні, тобто Южмаш, Івченка Прогрес, Мотор Січ. Я би хто к ним не відносився, але фундаментально певні знання, які дозволили освоїти космос, у нас є. І тобто ми кажемо про те, що є певна кількість компаній, які зараз займаються ракетними програмами, але тут, вибачте, вже не безпілотні системи з китайськими контролерами. Тут не FPV-дрони, тут трохи інші технології. І тут R&D буде набагато коштовніше. І тому треба змінювати правила для того, щоб заходили гроші в державу. При цьому треба не забувати про інші сектори економіки, які теж повинні паралельно цьому треку розвиватися, тому що вони теж можуть бути залучені до постачання певних елементів для побудови тих самих ракет, тих самих автомобілів, на які ці ракети будуть ставитися і в подальшому будуть запускатися. І це допоможе перейти економіці на військові рейки, в подальшому потім запропонувавши всьому світу певні рішення, які будуть використані, якщо ми кажемо про засоби безпілотні і про засоби радіоелектронної боротьби, ну, те, з чим я працюю активно. Дивіться, Не поспішають Прошу. наші партнери інвестувати сюди гроші в форматі рекапіталізації, там, продукції закупівлі нашого виробництва і надання її нам. Хоч це могла бути, мабуть, найкраща поміч. Є свічблейди, ціна яких X, і є український аналог, ціна якого X поділити на 8. Мабуть, Чому? так. Ну, тому що Ми вкладаємо свій інтелект. це наша історія, це наш продукт. Ну, тобто ми ним виживаємо. Ми попереду, повторюсь, світу всього в даному напрямку точно. І Америка, будемо чесні, там компанії озброєння, там виробників, вже готуються до наступної війни, наприклад, Китаю з Тайванем. І Україна буде тим плацдармом якісного інтелектуального потенціалу, з шикарнішим наповненням людей, які, якби хто питав, 1 200 000 обстріляних хлопців. Ну, тобто, розумію, що таке війна,
Хтось вимуштрованіший, більше, хтось трішки менше, але всі в процесах. Принаймні, якщо з боку лунає постріл, ніхто в паніку не падає, бо це, мабуть, щось таке. У нас ракетні обстріли, йдуть, люди каву п'ють, якби хто питав, правда? Тобто в нас нація така. Відповідно, ну, от це, мабуть, проблема. Тому нам вартує більш так працювати на власний інтерес, старатися обмежитися імпортом, ну, все-таки прагнути продати себе як ресурс з точки зору розвитку даного сектора, в першу чергу БПЛАшки технологій, майданчика тут. І в нас є можливість, хочете користуватись софтом, будь ласка, ліцензія. Хочете допомогти, візьміть цей софт, користуйтеся, просто роялті платіть сюди. І ми будемо ці грошики тратити на розвиток власної економіки, ВПК-комплексу, який ДАК насправді семимильними кроками розвивається в секторі технологій. Скажіть, будь ласка, оцей, не хочу сказати прецедент, скажімо так, вдалий випадок з данцями, з фінансуванням оцих САУ Богдана 18 штук, та? І, до речі, їх виробили, наскільки я підраховував, за 2 чи 2,5 місяці. Ну, це, напевно, непоганий результат, не беруся судити, але... А чи він може створити дійсно прецедент? Чи можна працювати по такій схемі? Заходять просто гроші. Та треба працювати. От просто гроші заходять, не технології, нічого. Чи ми залежимо від технологій? Зайшли, ні, ну в частині там плат, в частині комплектуючих, ми залежні від імпорту. Тобто в Китаї має свою гегемонію на певні напрямки. Ми не поставили лінії певного роду виробництв таких стратегічних комплектуючих, які можна і вартує розвивати в Україні. Так воно буде трішки дорожче. Ну, не так. Воно буде значно дорожче, ніж китайський аналог. Але ми маємо власну історію. І в випадку якихось санкцій або рішень, а вони ж можуть бути в завтрашньому дні, правда? Україна no-fly zone, комплектуючи в Україну, в Росію не надавати. Все повністю. Не так, що з 1 жовтня ми перестанемо постачати комплектуючі так заздалегідь, щоб вартість продукції виросла. Ну, це ж всі злочини в тому світі вчиняються для отримання прибутку. І лише частина на емоціях, це якісь глупості. Насправді. І треба... Жоден капіталіст не зупиниться перед жодним злочином задля примноження капіталу. І повертаючись до основного питання, Storm Shadow. Британія, Франція, Таурус, Німеччина, Швеція, Італія. Тобто зброя, яка зібрана декількома країнами. Це, в принципі, теж дієвий інструмент, тому що насправді... Але ці країни в НАТО. Давайте почнемо з того, що я постійно привожу приклад Ізраїлю, який свого часу в 50-х роках робив давідку, яка була з металевої труби, стріляла шапками від цвяхів, але робила дуже багато галасу. І при цьому вони це робили так, щоб не знали про це британці. У себе в Ізраїлі. Тому, наша паляниця схожа на це чи ні? Ні, наша паляниця набагато краще. Тому треба сказати, що в принципі, окрім того, що нам не дають західну зброю, нам розповідають, що у нас дуже багато зброї, і при цьому дивляться, як ми будемо виживати. Давайте от таку фразу підберемо до цього. Але, безумовно, треба активно розвивати власні можливості для того, щоб самостійно приймати рішення, куди і кого і як ми будемо обстрілювати. Абсолютно. І у Пункт нас перший для для розвитку усі що можливості. Бо в один момент прекрасний, це саме в Україні створили моделі застосування FPV-дронів для ураження ворожих засобів артилерії, танків. У березні 22-го, так? Ні, ну це було раніше. Воно було в масштабі, воно розгорнулося в 22-му, FPV-шка повністю так засвітилася. Ну, от останнє, шахуйте, півроку, напевно, місяців 8. Але от з того часу просто це є маркер. Коли воно розпочиналося, там дальність дольоту FPV-шки була там 4 кілометри, наприклад. А станом на сьогодні є підтверджене ураження на 42,5 кілометри. За допомогою системи ретрансляторів, тобто кращі акумулятори. Ну, тобто ми рухаємося і дальність помножили в 10 разів. Уявляєте? Тобто раніше тобі треба було підійти в зону ураження танка, для того, щоб могти нанести по ньому удар. А зараз
Танку треба пройти в твою зону ураження настільки глибоко, що він потіє, той механік-водій, там командир машини чи навідник, що з ним буде, і вони не знають, чи який мангал зверху, яку сітку кинути, щоб в нього не попало. Але в нього може попасти. Бо 10 бортів вартістю кожен по $1000 зносить будь-яку машину, яка коштує 4 мільйони. І тут же ж в першу чергу ті Економіка виробники війни, світових брендів, тобто по лінії озброєнь, так само вспотіли. Тому що це ж так само небезпека і для їхніх Абсолютно. машин, правда? А як Абсолютно. торгувати? А в компанії, як вона називається, котра Мавіки, значить, там аплодували, вони раптом стали військовою компанією. А знаєте, це Тепер ми Янукович ВПК. сказав, а що так можна було? Так. Якби вони знали, а вони Рафаель Ізраїльський розуміли. вийшов з військового підрозділу, почнемо з того. Але безумовно треба пригадати, наприклад, дрономатку, яку росіяни почали показувати. Знаєте, коли мене питають, там, типу, а от, мов, Але типу, ж це а ж що так ми розробка можемо так українська. робити? Так ми так давно робимо. І у Я нас ж є прошу. можливість застосування, наприклад, FPV-дронів з-під крила, там, розвідувального дрона на відстані, там, дуже великі. Де в Росії в тому плані перевага? І Де? з цим треба рахуватися. Вони мають можливість розгортати Швидко масштабувати. довгі лінії виробництва. І За швидко рахунок масштабуватися. За рахунок того, що в них заводи за Уралом, до яких ти не дотягнешся, вони величезні, ну тобто там дісталися їм від Радянського Союзу і, наприклад, чи Татарстані, як воно там, наприклад, з Ну, і тими законодавча шахедами. база їм не треба. Путін сказав, всі пішли. Відповідно, вони гроші влили, лінії поставили і масштабують контр-С, контр-В, і воно у них працює. В минулий рік вони однакові. побудовані нові цеха. Казань, авіазавод, і потім Сухой побудував 2 цеха нових. Ленінградська область побудована, по-перше, виробництво безпілотних систем і побудована цех, який збирають двигуни до гелікоптерів. Тобто, насправді, вони масштабують виробництво, вони намагаються виробляти те, що на старих дрожжах, але знов-таки повертаючись до основної тематики, повертаючись до прикладу деяких операцій Ізраїлю, коли вибивалися, ні. А, до речі, повертаючись до цієї тематики, а ми координати тих заводів знаємо? Вибачте, зараз. Якихось знаємо, якихось практично, не знаємо. да, тобто Вони щось під землею так само будують, то що нове вони ховають, ми шукаємо. Роблять це в цивільних Крутимося, як аеропортах. можемо. Тому Але Крутимося, дістати як можемо. ми можемо. Ну, бачите, Татарстан же ж дістали. Німець так. не діставав в Другій світовій, а ми дістали. Та ми навіть Савослейку трапилося. дістали. Знову ж таки, тут бачите, вони не чекали, там, а ми оленів. прилетіли. І І знов-таки- покладатися ми можемо на, я перепрошую, і покладатися ми можемо на ці діпстрайки. І долітати ми будемо все далі. І для цього треба просто воля сильних світу цієї країни. Трішки більше розв'язати руки в сфері міжвідомчих взаємодій, щоб воно було відкритіше, динамічніше, спростити законодавчу базу в форматі забрати бюрократії. От воно має бути те, що ефективне, воно повинно працювати. І всі мають забезпечити вже в нормативку під ці речі. Ну, якщо воно біжить попереду свого часу. Розумієте, в 22-му році я прийшов до людини, тобто до можновладця, і кажу, хочемо створювати центри підготовки операторів БПЛА. Дайте небо. А на мене дивляться, як на дурака. Що? І кажуть, бери. Я кажу, та ні, ви мені напишіть, що можна. А вони кажуть, ти дурний? Не можемо. Нема такого документу. Як? А ви, каже, від руки напишіть. І ви знаєте, написали. І ми з тим побігли. І це вже вам лише пощастило. потім почали появлятися якісь нормативні папери. Але були люди, які взяли на себе ці ризики. Тобто вони погодили того, чого, в принципі, не можна погоджувати, бо немає такої форми, щоб це погодити. Бо про то ніколи ніхто не думав. Але такі люди наважились, вони це створили. І потім папером воно догналось. І таке на війні буває, тому що вимога часу інколи є значиміша, ніж нормативно-правова база. І її треба підтягувати, бо без законів, без правил воно приречено на... Панове, даруйте, але зараз, я до всіх звертаюся. Ми сидимо тут більш ніж через 2,5 роки після початку повномасштабної війни і досі говоримо про те, що треба підтягувати правову базу. А воно постійно повинно підтягуватись. Постійно появляється щось нове.
і ти маєш змінювати. А система законодавства, вона надзвичайно така закостеніла. І знову ж таки, це і правильно. Але якщо появилися, наприклад, там системи застосунку нові, і вони швидко зайшли в динаміку, а правил, які їх врегульовують, умовно нема. Скільки було часу проблеми по списанню БК застосування FPV-дронів? Тому що це не рахується снарядом, і це так само не рахується снарядом. І як це робити? І поки оце вирівняли, пройшло значимий період часу. Зараз з дронами у нас все гаразд. Які проблеми в дроновій галузі України? Та вона новітня. Проблем вагон і море і океан. Наприклад? По-перше, дивіться, класифікації умовні. Кодифікації на світовій арені. Ми хочемо щось, ви говорите за вихід на світовий ринок. Кодифікуйте. Якщо створили борти на воді, наприклад, як ти їх кваліфікуєш, куди ти їх припишеш, в які ти засоби їх припишеш? Наприклад, прийшов час, так, воно там до чогось його прибили. Появилися анонімайзери. Так, вони зламали по своїй суті первинно анонімайзер Ольга зламала класичний софт DJI, в який вони вкладали мільярди. І не гривень, якби хто питав. Так, якісь отакі, чи можна цим користуватися, чи не можна користуватися, а коли це можна користуватися, а кому це можна користуватися, а яка відповідальність за те, що ти цим користуєшся, правда? Наприклад, бачите, одне питання породжує наступне. А хто може бути тим, хто, наприклад, відділить пілот ти чи не пілот? Хтось судді, наприклад, хто інструктор? Хто може це регулювати? Створюються органи управлінські. Ми ростемо, ми амбітно заявили про створення нового роду військ в динаміці війни. Не просто там у повоєнний час дійшли до розвитку, сказали, беремо прапор і потихеньку з ним ідемо. Та ми біжимо під обстрілами, нам прострілюють коліна, дають гирі в руки, кажуть бігти з усіма на однаковій швидкості. І ми з цим справляємося, тому що єдиний вихід нам вижити – це використовувати наш розум. Тому що наша перевага у цьому протистоянні – наш інтелект, якість нашого особового складу, зв'язок, розвідка, комунікація з союзниками, оця взаємодія. Це прямі наші переваги, і ми маємо їх використовувати найвправніше. Тому що якщо Російська Федерація воює м'ясом і не рахується з особовим складом, тобто це про те, що говорив колега, але з такій самій математиці, відповідно, вона спилює своїх офіцерів. І з кожним наступним місяцем ланка управління в них буде все погіршуватись. Тобто наше завдання максимально сконцентруватися, щоб вибивати їхніх грамотних офіцерів, знищувати їхніх, тобто ті мозки, які приймають рішення, якісні рішення, вибивати їхню логістику. Коли ворог падає в яму, зроби крок назад. Якось допомагати їм вмирати інтелігентно. Ми не можемо дозволити не так. Ми вбиваємо усіх, хто приходить на нашу землю. Бажання захопити наші ресурси, я повторюся, повинно нивелюватися кількістю домовин калік, які повертаються їм за перебрик. Але воно породжує іншу проблему. Те, що СВО у Російській Федерації потихеньку переростає в формат заробітку. Ні, це, мабуть, чуть-чуть про інше. З проблемою кожної родини. Тому що якщо москвич собі десь сидів і пив каву, чи коньяк, чи тянув мохіто під кальянчик, то йому було фіолетово, що відбувається на Донбасі. А якщо потихеньку починають говорити про хвилі мобілізації, то він починає думати, а може мені б зараз включитися в ці процеси. Плюс те, що я казав, це стає інструментом заробітку коштів, тому що в дані сектори вливаються космічні цифри, відповідно, люди починають бачити в тому інтерес і починають так само працювати для того, щоб заробляти гроші. Ви хотіли щось додати? Я хотів додати, що стосовно, до речі, щодо кваліфікації дронів, давайте почнемо, що насправді, коли ми кажемо про кодифікацію, більшість дронів, які використовуються в Україні, були як неперспективні з боку поглядів країн НАТО. Тобто, згідно їхніх далекоглядних перспектив, ці дрони були неперспективні. Тобто ми кажемо про те, що мали тип безпілотників, які зараз активно працюють як розвідувальні, як ударні. Стосовно строків, як ми швидко все це змінюємо,
Польща переходила на F-16 4 роки. Ми за рік. І, в принципі, якщо ми кажемо про візію повітряних сил, то тут треба зазначити, що велика кількість різноманітних типів літаків розглядалась для експлуатації в повітряних силах. В 2020 році ще повітряні сили розглядали можливість використання Петріотів, Ірісів, Самті, навіть Arrow. Але тут, знову-таки, повертаючись до основного, що зараз у нас іде динамічні зміни, які передбачають активну потребу бути постійно готовим до того, що треба змінювати стандарти. Треба готувати суспільство до того, що, наприклад, навіть випускників шкіл зараз вже робити певну роботу, яка би приводила їх до мрії працювати інженером. Угу. Тому що насправді я постійно кажу, що цю Селекцію в війну школах виграють. Я давно думаю, А в говорю. Росії, до речі, на праці складають дрони, якби хто У питав. нас теж Ну, у нас складають, теж в але деяких школах. Подекуди. Це формат більше такого піару. А у них на уроках трудового навчання складають Реально. дрони. Реально складають. Але ж ви противник дрону на кухні. Ви ж самі про це казали в одному Я з інтерв'ю. противник дрону на кухні в форматі того, що після того цей дрон попадає у військо. А якщо це тато Учбова з конструктор, сином грубо кажучи. ввечері разом складають дрон і він вчить його паяти, це точно Нормально. за правильне проведення часу. Майбутня профорієнтація, так? В перспективі отакі конструктори зведені продаються, а вони ввечері собі з цим працюють і вже напівсирий продукт передають тим, хто його доналагодить, і відповідно і передасть до вимог в підрозділи. Де біда? От є пілот, до нього попало там 20 кастомних бортів. Йому необхідно затратити значимий кусок часу для того, щоб їх уніфікувати під себе. Уніфікувати. В Росії лінія, вони Правильно, всі тому що уніфікація одинакові. це один із параметрів промисловості і технології. Відповідно, передається флешка, і він його шиє собі Все, на місці да. під себе, прямо в нього все гаразд. І У він нас. економить і час. У них. У них. У них в цьому плані краще. Ми маємо ці лінії, ми з цим працюємо. І в секторі БПЛА ми попереду їхнього, тобто товариства. 1000%. По ночі ми їх гасимо. По розвідниках нічних нам треба працювати для того, щоб почати вчитися їх ліквідовувати. Підготовки нічних польотів – це дороге задоволення. Це треба вкластися для того, щоб нивелювати ризики. Треба по ребах? думати Що ми? на завтрашній крок. Де ми по ребах? Знову таки, ми чомусь кажемо про РЕП як про протидію безпілотним системам. Росія так само стикнулася проти комерційних безпілотників, стикнулася з тою самою проблемою. Тому що більшість жителів Борисоглебська і інших систем, які у них є, це системи, які передбачають протидію засобам радіолокації, протидію засобам навігації. Тобто ми бачимо, як вони активно глушать, наприклад, там в Балтійському або Сувальському коридорі навігацію для цивільних літаків. Але саме протидія проти засобів на кшталт FPV-дрон, розвідувальні дрони, вони були не готові до цього. Тому що, знов-таки, треба розуміти, що так, у них є можливість закуповувати дороговартісне обладнання на кшталт там Руденшварц. І використовувати його, а вибачте, там засоби такі, що будуть давати гарний ефект. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, чому російський РЕП каже, що він гарний? Тому що це окремий вид військ, тому що там є штатна структура, тому що це розлагоджений і відпрацьований з усіма стандартами, з усіма підходами. Налагоджено, так. Панство, в І нас тут 4 є хвилини. один такий момент. Прошу. Треба розуміти, що зв'язок завжди буде переважати подавлення. Це наш козир. Зв'язок на нашій землі, наша територія, наші станції, наші вишки, наші ретранслятори. Воно все наше. У нас тут перевага. І розвиваючи цей напрямок, ми можемо зумовити вищу дальність ураження, ніж їхній аналог. Це треба розуміти. Тому що якщо ми зможемо літати на 40, використовуючи ретранслятори, а вони на 20, то вони мають зайти на 20 кілометрів Так, для того, безумовно, щоб війти наблизитися, в зону нашу, уразити по нас. А ми вже 20 можемо їх тушити. Чому наші повітряні сили там не можуть літати на ЛБЗ? В повній мірі, тому що у них є винищувачі 5-го покоління, які
засікають наші борти і можуть відкрити по них вогонь ракетою раніше, ніж ми побачимо їх. От і все. Дальність контролю, дальність пеленгації. І з цим необхідно працювати. Є в них круті реби, класно, відповідно значиме випромінювання. Маємо мати борти БПЛАшні, які мають профілюватись на знищенні їхніх ребів, рерів. Виколювати їм очі, глушити вуха, і працювати тоді по піхоті. І вони цього бояться, і вони відмовляються йти в атаку. Там, де у нас в секторі подавлення їх застосуванням БПЛА, Російська Федерація, їхній солдат відмовляється йти в атаку. Навіть так. Але насамперед нам потрібно правове поле, яке би дозволило запустити нам деякі галузі нашої промисловості. Чи правильно я зрозумів? Є певні напрацювання, є певні бажання, є певні готовність. Там, наприклад, ми бачимо активні дії з боку Міністерства цифрової трансформації, ми бачимо активні дії з боку Мінстратпрома. Да, насправді є певні напрямки, які активно зараз намагаються вони подолати. Тому що, наприклад, там спрощення системи щодо роботи з вибуховими частинами, зменшення там певних нормативів, документів, які треба подати для того, щоб можна було долучитися до цього. Ми бачимо, вже почали працювати активно виробники, створюючи там корисне навантаження для FPV-дронів. Розуміючи, на яке корисне навантаження треба перехоплення там для рахунок зенітних дронів або для роботи по танках чи по піхоті. Тому, в принципі, є, але в будь-якому випадку ми, як виробники, будемо намагати пришвидшити так же швидко, як пришвидшились ми, коли нас попросили зробити велику кількість засобів зброї. Тобто або засобів радіоелектронної боротьби, або безпілотників. Тому, насправді, тут треба розуміти, що державі треба так же швидко працювати, як працюють приватні компанії. Тому що я постійно наголошую, за рахунок саме приватних компаній, які були допущені до цього сектору, а приватна компанія набагато краще розуміє, як масштабувати виробництво, тому що коли кажуть, як це можна зробити мільйон дронів. Будь ласка, у нас працює по принципу такому, що ми беремо інженера, який приходить на своє робоче місце, у нього є документ, по якому він віддивиться, отак і починає паяти згідно цьому документу. Забачте технології. Технологічна карта. Держава – це є кісткова тканина. Приватний сектор – це хрящова. Кожна сама по собі окремо, вона не є настільки ефективно, коли воно працює разом. Державо, дослухайся, будь ласка. Панове, я вам дуже дякую за цю розмову. Корисно точно. Думаю, що і цікаво теж. Принаймні, мені точно було. Кілька речей навіть дізнався. Ми сьогодні говорили про українську зброю і радше про українську збройну промисловість, і про те, в тому числі, що їй заважає, і чому наших сусідів вдається, а в нас деякі речі не дуже. Але теж є досягнення. Нагадаю, що гостями в студії були Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт і ще й заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Минулому офіцер повітряних сил. Офіцер повітряних сил – це теж, як я міг забути про це на початку, але зараз виправляюся. І Андрій Гнатуш, майор, старший офіцер Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів БПЛА Академія Дронаріум, такого самого центру «Круг» і багатьох іще, як ви сказали. Ряду інших. Прошу? Ряду інших. Ряду інших. Але про це після війни. Після війни. Добре. Я прощаюся з вами. Дякуємо вам за увагу і дякуємо, що ви були з нами. Залишайтеся, де були, бо далі новини.